Месники – війна нескінченності. Три прості слова. А скільки в них ховається кайфу, вражень, емоцій. Просто такі «ух». Нарешті. Дочекалися. 10 років і 18 фільмів марвелівського кіно Всесвіту з його кльовими, посередніми, а іноді взагалі нікудишніми розділами вели нас до моменту, назва якому «Війна нескінченності». До грандіозної кульмінації, у якій десятки персонажів, більшість супергероїв Землі та космосу, об'єднують свої зусилля, аби зупинити божевільного Титана Таноса, найбільш моторошного і могутнього лиходія, якого тільки бачила ця кіносерія. Відповідальність величезна. Градус очікувань неймовірно високий. Хайп просто позамежний. Ця картина мала бути чимось абсолютно непересічним. Інакше ніяк. Завдання стояло не лише непросте, а практично непосильне. Принаймні, ніхто у таких масштабах нічого схожого не робив. У супергеройському жанрі точно. І от підм'ята подивилися новинку. І як би це описати парою слів? Ми ніби побачили все. Так. Месники, так би мовити, ставлять крапку. Зрозуміла річ, у межах самої франшизи це справжнісінькі три крапки. Але для супергеройки це, здається, здоровенна самовпевнена крапка. Зняти щось епічніше та ефектніше на всіх рівнях – та просто нереально. Я не міг уявити, як вони зможуть усе звести докупи і гідно представити у самій війні нескінченності. Якось так. А тепер побачив. І прийняв та залишився в захваті. Можливо, колись і представлять щось більше за розмахом, але точно не сьогодні. Треті месники не тільки пік марвелівського кіно Всесвіти, а й чи не найвища точка супергеройського жанру. Безпрецедентні масштаби подій, зустрічі та взаємодій між величезною кількістю популярних персонажів, прекрасний екшен, неземний візуал, карколомні сюжетні ходи. Тут реально є все. Ось, поясню на прикладі. Так от, в першій сцені, та чекай, не затуляй вуха. Ну, серйозно, розкажу тільки першу сцену і все. Так от, спочатку вони беруть такі і... А після цього, типу, обходять... А в кінці вони І я такий сиджу і думаю, ну як же так ви могли так погано зіграти? Як ви здогадуєтесь, розказувати про цей фільм можемо тільки без подробиць і навіть без натяків. Бо те, що тут відбувається, і те, якими сюрпризами нас закидають, це не можна описувати, це треба бачити. Це кіно, для опису якого може взагалі не вистачити пишних слів. Його треба дивитися, навіть не так. Його треба не дивитися, а пережити разом з героями. Сповнюватись емоціями, сильними, непередавленими емоціями. Так, годі ходити о коляса. Ось це перелік того, скільки моя щелепа була на підлозі. І я тобі кажу, фільм класний. І все ж таки, не ступаючи на небезпечну територію спойлерів, зазначимо, що режисерам і сценаристам удалося не просто розповісти надзвичайну історію, не просто продемонструвати небезпечний епік, а й гармонійно зв'язати всі попередні здобутки серії та ще й знайти потрібний баланс між усіма персонажами, кожному з яких дістається момент сяяння, і більшості далеко не один. Між усіма локаціями та сюжетними лініями, яких тут купа, і дія, в яких динамічно розгортається паралельно. Між пригодами на Землі та у космосі, між героїчним пафосом, іскристим гумором і непідробним ваговитим драматизмом. А ще це твір із багатьма най в історії колосальної франшизи. Найсильніший антагоніст, найкрутіший ансамбль, найбільші вау-ефекти, найліпший третій акт, найпотужніший фінал. І цей список явно можна продовжувати. Стрічка увібрала в себе найкращі аспекти кіно Всесвіту за всі 10 років. Визнала їх ефективність і значущість, зугарно поєднала їх та помножила результат на 10. Так, зауваження підібрати можна. Наприклад, про те, що окремі сцени помітно затягнуті і затримуються набагато довше, ніж варто було б. Або про те, що деяким персонажам приділили значно меншу увагу, ніж варто було розраховувати. Ну і підхід до побудови фіналу може не збігтися з певними очікуваннями. Але всі ці елементи не створюють проблеми. Навпаки, вони згасають на грандіозному загальному фоні. Ладно. Ще тільки скажу тобі, що... Так, пане Файгі? Мені теж приємно. Оу, чому підвищуєте голос? Спокійно, та добре-добре, я ж нічого не... Так, я поважаю вас. Так, я поважаю вас, глядачів.
Так, я вірю, що ви найдобріша людина у світі, але гнівити вас не треба. Так, я теж знаю, вирос не пари з вуст. Добре, слухаюсь. Бувайте. А, і ще я хочу з вами зустрітися, взяти у вас інтерв'ю. Пане Файгі. Месники війну нескінченності ми готові охарактеризувати як дійсно монументальне творіння. І до того ж більш як навіть розчудесне видовище, бо це ще, мабуть, найдостойніша розв'язка десятирічної історії, яку тільки можна було придумати та втілити на екрані. Браво! Не буду витрачати час, щоб закликати вас сходити в кіно. Адже у випадку з такою прем'єрою це не обов'язково. Я знаю, що ви і так підете. А якщо ні, то чого ви чекаєте? Біжіть, займайте місця в найзручніших рядах. А от що я закликатиму? Так це остерігайте спойлерів і не спойлеріть іншим. Кожен заслуговує на ідеальний експіріенс. На цьому в мене все. З вами був Макс та ресурс Пінгвін Про і огляд фільму «Месники. Війна нескінченності». Повний текстовий огляд цього фільму вже є на нашому сайті. Не забувайте ставити великі пальці вгору, коментувати внизу під відео і підписуватися на наш канал. А також підтримувати нас на Патреоні. В цьому розібратися дуже легко, просто проходьте за посиланням внизу під відео. На цьому ж точно все. Бувайте! Оу, ви все ще тут, а не в кінотеатрі? Жодних сцен після титрів, ми ж вам не Марвел, а Гоф. Бувайте.